Росіяни продовжують тероризувати мирних українців, вбиваючи та знищуючи будинки. Так близько 17 години, 15 -го лютого. Росіяни обстріляли з РСЗВ ураган село Зоря, щоб лінійській громаді на Донеччині. Як повідомили у Донецькій увазі, згідно з повідомленням, загинула 83 річна жінка. Поранення отримали. Сімдесятиоднорічний і 41 річний чоловіки також пошкоджені вісім приватних будинків. Багатоповерхівка і школа. Вода закликають місцеве населення своєчасно евакуюватися.